Завдяки роботі Збройних сил України деокупація Херсонщини стає ще ближчою. Наші бійці вивели із строю стратегічний для ворога об'єкт – Антонівський міст. Ця переправа ключова для постачання російським загарбникам військової техніки з окупованого Криму до Херсона. Знаходиться от в такому стані. І ще більше розірвало на куски, якраз от. Практично в те ж саме місце ударили. Тривають масовані обстріли Донеччини. У Бахмуті окупанти обстріляли готель, є загиблі та поранені. Також вони завдали ракетних ударів по Авдіївці та приватному сектору Торецька. Торецьк, вулиця Тимирязева, будинок 5. Ракетний обстріл. Зруйновано вщент. А під час ворожого обстрілу Красногорівки у Донецькій області було поранено 5-річну дівчинку та її батька. Мама, на жаль, загинула на місці. Будь красиво. Не помогу, час не помогу. На Луганщині росіяни від безсилля випалюють села, щоб захопити їх. Окупант намагається дотиснути область та вийти на її адмінкордони. Втім, українські бійці міцно тримають лінію оборони. Декілька населених пунктів Луганщини досі залишаються під нашим контролем. Не можуть пройти росіяни, як би їм це не кортіло, щоб вони там не розповідали. Пройти вони повністю Луганщину досі не можуть. Досі гинуть там їх солдатня всяка. Досі вони втрачають там техніку і нічого зробити з нашими захисниками не можуть. Тимчасово окупований Маріуполь. Радник мера Петро Андрющенко виклав у соцмережі відео, де видно, як люди, будинки яких зруйнували окупанти, живуть просто на вулиці. З'явилось свіже відео із Сєвєродонецька, куди ворог приніс так званий «руський мір». Але серед жахів війни завжди є місце людяності. Бійці Збройних сил України врятували цуценя, яке отримало контузію з-під завалів у Миколаєві. Бідолашному не пощастило опинитися на місці прильоту рашистських снарядів. Песик дивом вцілів. З-під уламків його дістали наші захисники. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.